приховати не вдалося. У пункті пропуску «Смільниця» зеленим коридором рухався «Нісан». Митники зауважили, що в автомобіля незвично низька посадка. Тож вирішили поглиблено оглянути транспорт. І знайшли в багажнику 252 упаковки польського молока. Ще 500 літрів молока, 120 кілограмів м'ясних виробів і 60 кілограмів сиру та йогуртів митники знайшли в подвійній підлозі автомобіля «Рено» у пункті пропуску «Краковець». А в Шегинях у машині правоохоронці виявили тонну пшениці різних сортів. Водій також намагався вести зернові зеленим коридором. За порушення митних правил чоловікам доведеться відповідати у суді. Всю продукцію у них вилучили.